Талібан оголошує війну Ірану, заявив лідер афганістанського релігійно-політичного воєнізованого руху Абдулхамід Харасанія. Бойовики Талібану підтягуються до території Ірану. Повідомляють, що вони вже захопили іранські пости на кордоні. Є вбиті військові, пишуть ЗМІ. Конфлікт спалахнув за права на воду на афганському кордоні. Річка Гільмент протікає від афганських гір до іранської провінції Сістан. Там вона впадає в озеро, яке регулярно висихає. Зараз провінція Сістан переживає посуху. Іран звинувачує талібів у будівництві нових гребель на річці та перенаправлення води. Ми боротимемося з Іраном із більшою запопадливістю, ніж з Америкою. Якщо наші лідери допустять джихад, священну війну, ми незабаром завоюємо Іран, заявили таліби.